я написав тоді музику, і вийшла, на мою думку, гарна пісня, яка називається «Осіння мелодія». Ми її із автором слів з Володимиром Івановичем, Григорієм Шумка, чатом, хто присутній осінь в залі, з поважанням, що ви ніколи не старіли. І пісня називається «Осіння мелодія». Якраз вона, опять, я її давно не співав, тому буду трішки підглядати слова. Оце відсутні. Осіння мелодія. Саме в цьому жанрі, спасибі, я підбираю, які успішно працюють в цьому жанрі. Я хочу запросити зараз до виступу талановитого поета, сатирика, гумориста, ви його всі добре знаєте, члена Національної спілки письменників України, лауреата літературно-мистецької молодіжної премії імені Миколи Степановича Грановського, лауреата багатьох творчих конкурсів сатири і гумору, нашого шановного президента Міжнародного фонду імені Павла Лазового, нашого і вашого друга Віктора Євтушенка. Дякую, мадам.
чому ковід грав, чому з такою валізою? Тому що я розумію, попросив Володимир Іванович грамоти не писати, тому Міжнародного фонду не чекає грамоти. Друге, сказав, ніяких творів про нього не писати. Ну, досить багато ми написали один на одного в наших книгах. От, а так як письменники це народ бідний, тому ми так із дружиною шкребли все, що було вдома, то нашкребли трошечки так, щоб тобі було весело. І щоб солодко було. Я декілька слів, якщо можна, я не хочу знову ж таки на цю премію вашу, так, Нобелівську. Хочу сказати два слова, тому що все-таки як-не-як, але мене з Володимиром Івановичем пов'язує близько 20 років співпраці. Володимир Іванович на сьогоднішній день, це я дуже щиро кажу, так як вони є, я сьогодні вважаю одним із кращих гумористів на Україні, от із тих, кому, ви знаєте, що я, що Володимир Іванович, що Леонід Йосипович Гаджала, ми працюємо в цьому жанрі, ну, мабуть, в Білій Церкві більше, так, хто себе проявив, поки нема. Надіюсь, сподіваємося на те, що Володимир Іванович підготує. Кожен пише по-своєму, кожного хоче свій. Але от Володимир Іванович відрізняє саме те, що от так, як він пише на сьогоднішній день, ну, на жаль, вже дуже-дуже мало. Я практично слідкую за життям гумористичним в Україні, добре знаю, як воно відбувається. І сьогодні, я вважаю, Володимир Іванович, це щиро, я тобі кажу, завжди є чому повчитися в тебе. І я радий, що в нас Біла Церква народила таких двох, як ти і Леонід Йосипович. Я до чого веду, тому що, ну, мабуть, вже для багатьох не секрет, що ми з Анатолієм Івановичем на довгі роки збираємося по контракту їхати в АТО. І тому я вважаю, що ти маєш продовжити те, що ми започаткували, а особливо наші творчі вечори, які ми організовуємо на 1 квітня в театрі. І я сподіваюся, що саме ти продовжиш цю лінію. І не дасти замерти в гумористичному житті в нашому дивіться. На додачу, Володимир Іванович попросив, ну, нічого, звичайно, дарувати, дуже скромна людина, звичайно, так. От, але з іншого боку попросив зачитати щось своє, для того, щоб вам трошечки підняти настрій. Тому я дозволю собі зачитати. Ну, знову ж таки, Володимир Іванович, я нічого для тебе не писав, тому що... Не будемо один одному псувати сьогодні нас. Закон прерії. Гарцювання влаштували по усьому дому. Тато, наче кінь карачки, син ковбой на ньому. Вже з години не стихають галас і кривляки. Сміх ковбоя у переміж з зірганням коняки. Скоро тато заморився, запашило з рота, впав без сил на долівку і стікає потом. Син, діставши револьвера, вже й ряднину стелить. Хоч і жаль, то доведеться, жеребця пристрелить. Пізнаваний менталітет. Теревенять дві бабери, і вже годин чотири пересуджують сусідку з п'ятої квартири. Любка втретє розвелася, тиждень як в розлуці, а вже ходить з кавалером, ну і щастить, гадюць. Мало що й коханця має, вчора два амбали перестріляли в сквері та ще й зґвалтували. Останнє попередження. В дитсадок батьки приводять донечку Іринку. І тут дружина чоловіку. Слухай на хвилинку. Нам з тобою не потрібні зайві сварки і стреси. Будеш доню забирати, то прийди тверезий. Щоб не трапилась халепа, схожа на останню, коли ти забрав додому не дочку, а няню. Різний погляд. Як у 20 років жінці добирають пару, то вона питає, який він? Тільки б не з кошмару. А коли у 30 років хочуть познайомити, вже її цікавить, хто він, де живе, що робить.
А як дамі вже за 40, то зв'язки статеві варто тільки натякнути, про зв'язки статеві варто тільки натякнути, то вона адеві. Запізніла винагорода. Довго дівчина чекала принца на коні, цноту ревно зберігала навіть у вісні. І нарешті мить жаданна довела до сліз. Він приплентався на шкапині, пенсію приніс. Сучасні ворони. Дві ворони аж заклякли, вчувши знизу лайку. То їх дядько крив матючим, чистив чортопайку. І на годину запорожця страшно оставляти, бо це падло чорномази встигне вкаляти. А одна ворона інший: ой-ой-ой, кар-кар, ти поглянь, як він стирає наші коментарі. Лукавий Мойша, молдаванка, двір одеський, чується розмова. Фімо, я вам співчуваю, ой, біда бідова, кажуть, ваша теща вмерла. Лишенько, о Боже, та вона ж була свята, я не Терезу схожа. Певно мучилась, страждала, хворе серце мало, чи від іншої хвороби нагла смерть настала. Я вас, Мойшо, розчарую, вмерла не слабою, а вдавилась бутербродом з чорною ікрою. Як закусувала швидко коньячок французький, отоді застрягло в горлі, а назад вже дзузький. Ой, Вейфімо, бачте, доля геть несправедлива. Ну і щастить же недостойним, навіть смерть красива. Ну, я... Добре, я це в кінці попробую зачитати. Бо це стосується настрою гумористів. Аполлон. Вперше дівка у театрі опери й балету розглядає статуетки, кольори паркету. Та й загавилася трішки в залах хмель помени і попала за лаштунки майже біля сцени. Раптом гледіла артиста в ролі Аполлона. І тут же просто оступила, стала, мов, колона. Перед нею майстер сцен, як з кіно, до стоту. А з одежі лиш листочок прикрива страмоту. У закляклої дівиці округлились очки. Одвести не може погляд від того листочка. Врешті Аполлон не втримався і дав таку пораду. Не чекайте, бо не буде з мене листопаду. Мовчи, глуха, менш гріха. З ярмарку приволоклася бабця до будинку та й присіла відпочити на якусь хвилину. А у нас, це кожен знає, де одна там купа. Тож невдовзі коло неї назбиралась група. А про що їм говорити, як не про базари? Ото й бабці їм про ціни, продукти і товари. А ви ж бачили розмови поміж стариками, щоб глухі могли утямити, додають руками. Ось і каже, там на ринку огірки з пів метра. І показує, де лікоть вигляда з-під свердла. Товщина у них такенна. І руку в руку склала. А щоб викликати подив, кожній показала. Помідори на чигирі. Отакенні штуки. І розставила всі пальці, виставивши руки. А одна глуха тетеря, що два зуби в роті. Головне, щоб той гуляка одружився потім. Не першої свіжості. Спалахнуло між старими відчуття забуте. Загорілись дід і баба і за справу нути. Натягни презерватива, щоб чогось не сталося. Та ти що, завагатіти баба забоялася? Вагота в моєму віці не несе загрозу. Я боюсь померти діду від сальмонельозу. Та й тобі дома чи старти, як круту до зайця. А існує сальмонелло в несвіжих яйцях. Я, чесно кажучи, не знав, кому подарувати, чи Володі, чи Льоні, але так рішив, що певна буде на трьох. Тут без імен, без нічого, але ви зрозумієте, про що мова. Ну,
безумовно, що тут ці дорослі люди, нам нема чого ховати, ні, тим паче Володя сьогодні, його сьогодні розкриє по всій програмі. Час на самопоміч. Зажурилися п'яниці, затужили тяжко, бо тепер на трьох не можуть скинутись на пляшку. А я чув інсульт, Миколи трафився, їй Богу, від нього цілком лівицю, а ще ліву ногу. Вчора з нами пив горілку і раптом на те, здрасте. А товариш по черчині, ох, нещастя. І дихнувши перегаром, запитав лукаво, а що, й гордість чоловічу також відібрало? Ні, Миколі пощастило, що він діяв жваво. Кажуть, встиг дручка свого перекинуть вправо. Шановні друзі, хочу представити вам нашого відомого співака, якого ви, безумовно, всі знаєте. Це ти співак? Ні, я мікрофон. Я його по мікрофону послав. Я перед його прізвищем назову титули його, більшість, дуже багато. Відомий співак, соліст Національного президентського оркестру, лауреат вокального конкурсу імені Івана Семеновича Козловського, лауреат літературного мистецького конкурсу імені Івана Семеновича Нечаєвицького, Григорій Музика. Що Григорій Дмитрович зовсім недавно написав нову пісню на вірші Володимира Дідківського, яка називається «Ви нічка», і нині він її презентує. Ви знаєте, було так. От ми пили чай. Чай пили з Володимиром Івановичем. Це мій земляк, між іншим. Там наші батьки, наші діди, наша родина. Мені дуже приємно бути сьогодні, але продовжу. Пили чай, він мені достає на бумазі такому, такий написаний. Каже, візьми, подивись, може щось напишеш колись. Я прочитав, положив, це буває з поетами і з пісарами, і взагалі. А потім достаю вдома, сів біля роялю. І вийшла прекрасно, на мій погляд, не тільки на мій погляд, я її вже показував двом народним артистам України, Фімі Мустафаєву і Володимиру Засухіну, є такий буде співати. Може також буде співати цю пісню на моєму концерті, який буде 24 листопада з президентським оркестром України. У нас буде мій сольний концерт в Білоцерк. Всіх запрошую. Але слова чудові. Виничка тепла, тиха ніч, привітна, добра, загадкова. Ніч пив без зорі з ваших віч і не сказав би вам ні слова. Колосям ваших ніжних рук обняв би світ за білі плечі. Весь світлий ранок без розлук. Я ж вересневий, добрий вечір. А тепер от що вийшло. Ваших ніжних рук
снів не потривожу. Літаю птахом золотим, понад вечірнею землею. Уже не буду молодим, а вище станете. Села, говорю, вы, пожалуйста, на моем концерте сольном разогрейте публику. Вот, он был у меня ведущим и юмористом. Вот, а сегодня я имею честь разогреть публику у него. Он тогда мне подарил свои стихи, вот так скромно, знаете, подошел. Ну, а что получилось, послушайте. Пожалуйста, для вас. Любимая. А здесь, на этом диске, есть, да? Хорошо. Ты справжний мачо, уще у школі, маєш три дачі, дівна по долі, крутиш ділами, а я тобою. Та не зі мною.
питання, ваша творчість, а на нове покоління, щоб воно гордилось, тому що я вам кажусь. Щоб ми ще написали не одну пісню. Ой, я вам сказала. До речі, до 1991 року журнал «Перес» виходив кожного тижня, раз на тиждень. 1991 року тривалий час виходив раз на місяць. Ось 5-6 років тому журнал зник, тому що наша влада не любить сатири і гумору. І чому я згадав саме про журнал «Перес»? Тому що я зараз запрошую до виставки, на мою думку, унікального народного від природи народного поета-сатирика, який раніше друкувався в кожному номері журналу «Перець». Я відкриваю журнал і шукаю це прізвище. Є. І чудові гумористи. Я запрошую до виступу нашого шановного, який сьогодні приїхав на наше свято з не дуже далекого краю. З не дуже далекого краю. Леонід Йосипович Гажала. Прошу. Перш за все, хочу попросити окуляри. Може, підійду. Може, зараз там з твоєї голови до мене щось підійде. Ти казав, нічого не писати, то я не можу не писати. Якщо ніхто не знай мір. Видно? Так, Володимиру Дідківському в день такого ліття. Спалахнула самоцвітом калина у лузі, і зібрав поет дідківський родичів та друзів. Бо Терезами родився він за зодіаком, і на днях було вже 30 з невеликим гаком. Тут звучало все величне, а я при нагоді хочу щось земне і звичне побажати Володі. Перш за все, таке здоров'я хай тебе прикрасить, щоб обох клещів відразу зміг не віддубасити. Щоб творчості наснаги повнили світрила, і у того, щоб пегаса не подикли крила, щоб відпочивав сім'єю там, де будуть пасати, бо під пальмами, сам знаю, легше щось писати. Обминала, щоб спокуса, в спідничках немало, щоб трочком не тільки вуса, а й все стояло. Тож бажаю тобі років ще багато жити, щоб ще довго міг людей ти віршами смішити. З повагою! І така гумересочка на кабана. На пеньку пляшки, закуска, на плечах рушниці. Полювати вийшли вепра, єгер і мисливці. Підсмажили шматки сала на багатті збоку, накотили по стакану, щоб направити око. Єгер каже, приблудилась наші ліс звірюка. Це якась нечиста сила, а не кабанюка. Таке хитре та підступне, рискає повсюду, ані звірам, ані людям не дає проходу. Та ви ж чули, як з райцентру хлопці йшли на зайця, то напав і ледь одному не відірвав литку. Підкрадається до жертви непомітно, тихо. Будьте пильні і обережні, щоб не сталося лихо. Всі веселі і бадьорі розійшлись по точках, лиш Микита відірватися не міг від танючка. Ще з'їв шпарку, як долоня, і кінчивши півлітру, раз відчув, що придушило, і пішов до вітру. У соснячку знайшов канавку, вимиту дощами, зняв штани і примостився між двома кущами. А Петро, який раніше пішов у засаду, від Микитиної точки опинився позаду.
руками, ніби в полоні. А всі гордощі Микиті прямо на долоні. Да, подумав, гарне диво, у штанях носить. Тут кабани кипі має, зараз не відкусить. Та якщо роботу зробить, тут це чудо враже. Кабанюра сюди близько рила, не покаже. Тут для жарту. Ствол рушниці. Струмив між гіляки. Хрюкнув. І холодне дуло притулив до спини. Та щоб знав, що не робив би, лежачи на глиці. Бо ми гляда як шарахні. Крико скрикнув і рванув немов на стометровці, заліпивши Петром очі і опри зустрочі. Зарешав перелякли двома голосами. На ходу штани злетіли і валюнки з трусами. Через 5 секунд вже витер чуба, примостившись в розкараці. На вершечку дуба. А по лісі стуганіло, спиною у пащі. Дикий бег від того крику драпав через хащі. Вже й мисливці з засади вибігли дізнатися. Може вже кабан по труму відриває литву. Лиш Петро злий, наробивши в лісі шуму гаму, згадував дівчат із траси і ще якусь маму. Вокального народного ансамблю співаграє Центру дитячої юнацької творчості «Соняшник». Це Владислав Клименко і Максим Вдовиченко. Вони вам дають пісню про театр на вірші Володимира Івановича Вітківського, а музику написав Роман Тищенко. Хлопці, прошу. Yeah.
Якби дівчата не гуляли, демографічну кризу мали. Де неспроможний мужобранець, там постарається кохати. Щоб не скакала жінка в гречку, то люди б вимерли в містечку. А на селі, як чесним бути, нема жінкам куди скакнути. Бо ж і коханці, і кохані чоловіки вже зранку п'яні. Куди піти, подати жінці, а так і виберуть українці. Давайте, хлопці, менше пить та жіночок своїх любить. В селі, в столиці і в містечку хвала жінкам, що скачуть в гречку. Жінок прив'язаних до хати, дозвольте просто привітати. Про любов і піст, діалог перед Пасхою. Гріху піст, гнат мовить грицю, пити й жирувати. А чи можна молодицю полюбити гнати? Посоромся, гнат сердито, річ твоя безбожна. Гріху піст, гладку любити, а худеньку можна. Бегемот корова. Стрілась пасія колишня на базарі грицю. Обдивився форми пишні, живота, сідницю. Обминув, перехрестився на вздогін любові. Слава Богу, не женився на оцій корові. А корова боком-боком далі від лемуру. Зачепила краєм оком грицеву скульптуру. Озирнулась тричі поспіль і покрилась потом. І це щось лягає в постіль за цим бегемотом. І валєт. Гриці вам напилися майже до гарячки. Ледве-ледве розповзлися із-за столу рачки. Очеретом качки гнала, крякали дуетом. Господиня покладала на тахті валєтом. Кум Іван личила вража. Був коли тверезий, на кому на Люську важив, рівно, мов береза. А вночі сюрприз Івану, в чоловічі руки Бог послав кому кохану за душевні муки. Перелюбник шепче, стогне, ви ж моя Мадонна, обнімає пишні стегна, присмоктав з долона. Аж тут хриплий голос гриця, куме, я ж не Люся, не облизуйте сідниці, лоскоту боюся. Ідуть три жінки по дорозі з роботи волочать нозі. Ідуть натомлені, печальні, горбаті знаки трепетальні. Тримав перуки до колін, аж тут назустріч раптом він. Стрункий, високий чоловік, і кейс, і фейс, підхожий він. Петальні знаки ожили, доверху бюсти підтягли. Очима грають, точать ляси, не йдуть, обпишуть вихиляси. Вже не петальні три макаки, а три струнки, окличні знаки. Тих чоловіків, які дуже закохуються.
Звіздолюб. Ясен місяць, мов красень, горить. Славний лицар усіх на